Пане Гнатуш, ви сьогодні обгорнуті в український прапор. Я бачу на ньому багато підписів наших захисників, я так підозрюю. Але перш ніж ви розкажете про ваш стяг, що ви думаєте про цей ганебний росіянами вчинок, коли вони розстріляли беззбройного українського воїна? Ви знаєте, є кодекс честі офіцера. Для них це чужі слова. Коли вони говорять, що вони не залишають своїх, вони не можуть такі слова вимовляти, тому що вони не дотримуються жодних правил війни. Так стається, що протистояння, воно рано чи пізно завершується. І люди повертаються до свого буденного життя. Притирається пам'ять. От такі кадри, вони навіки мають закарбуватися в наших серцях. Ми маємо розуміти, що це доля кожного українця, яку нам підготували. Вони готові нас вбивати, вони готові нищити те, що було створене нашими руками, вони готові грабувати, вони готові озолочуватися нашим майном. Вони йдуть сюди для того, щоб наживатися, не для того, щоб нести щось світле, нести якусь перемогу свою такого плану. Це банальний розрахунок. Це війна, на якому окупант старається просто награбувати, загарбати, знищити досягнення іншої країни, знищити націю як таку. Тому що у них такого бути не може. Ми вільні люди, ми люди неба. Ми перші полетіли до зірок, вертольоти наші. А вони оце приземлені і в ярмі, і їм, мабуть, така і доля. Кожен народ заслуговує на правителя, якого він має. Мабуть, таки вони точно варті свого. А що у вас за стяг? В нас ювілейний випуск академії. Підготовлено більше 5000 пілотів БПЛА. Так от від імені всіх випускників, а це географія всієї України. Це є люди, які коригують вогонь. Це люди, які очі неба своїх підрозділів. Ми зробимо все можливе, щоб отакі хлопці, хто спускав курок, не повернулися додому. Ми це обіцяємо. І в їхню сторону полетять сотні, тисячі різного роду подарунків для того, щоб вони запам'ятали нас. Щоб вони в своїх аулах і юртах боялися піднімати очі до зірок. Щоб їм здавалося, що за ними дивляться. Оце ми їм обіцяємо. Тому що наша основна зброя – це наша мотивація і наш інтелект. Мотивація наша – це долі наших дітей, майбутнє наших батьків, честь і гідність нашої держави. Вони ж прийшли за банальним, за наживою. У них немає шансів. Зараз маємо скайп-зв'язок. Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, з нами на прямому зв'язку. Слава Україні! Героям слава! Пане Олексію, у мене запитання одразу до вас наступне. Якою має бути реакція українських військових на вчинок російських військових, які вбивають полоненого, беззбройного українця? Ну, по-перше, для багатьох військових стало ще більш зрозуміло, що ці слова, які стали офіційними вітання в наших Збройних силах, не так давно «Слава Україні, героям слава», що це не порожні слова. Що колись Степан Бандера казав, що колись одна людина скаже «Слава Україні» і мільйони відповідуть героям слава. Це було сьогодні. Коли це відео з'явилося в різних соцмережах, почалось багато обговорень, і майже всі сказали, почувши ці слова хлопця перед тим, як його стратили, всі відповіли героям слава. Про що будуть думати наші військовослужбовці з приводу того, що вони побачили? Ну, здогадатися неважко, але я хотів би закликати своїх побратимів, ті, які зараз виконують бойове завдання на лінії фронту, все ж таки брати полонених. Не треба ставати схожими на оцих нелюдів. Треба брати полонених і обов'язково треба зробити, щоб можна було з'ясувати, зробити такі умови, щоб можна було з'ясувати, чи причетен той, кого взяли в полон к військовим злочинам, щоб передати його до суду. Я знаю, що одразу... Ну, ми ж всі розуміємо, і я по собі це чудово розумію, що одразу була думка не брати полонених і все, і крапка.
Тобто ми можемо стати схожими на цих людей, давайте цього не робити. А ця людина, це був вкид, я думаю, це був інформаційний вкид. Ну, не вкид, це реальні записи, але для чогось вони знімали це на камеру. Вони хотіли таким чином або налякати нас, або викликати якісь почуття і спровокувати нас на неправомірні дії. Ця людина заслуговує, треба точно встановити, хто це був. Він заслуговує звання Героя України посмертно. На жаль, багато нагород зараз, які роздаються в нашій країні, вони трошечки втратили той сенс, заради чого вони були запроваджені. Бо роздаються людям, які не зовсім причетні до того, щоб їх отримати. Ця людина має стати обов'язково героєм. Коли ми з'ясуємо точно, хто це був, Героєм України, справжнім Героєм України, на його честь треба обов'язково побудувати якийсь меморіал, і це має бути, як приклад, це, знаєте, це невеличке, це 40 секунд відео, а це емоційне відчуття таке саме, як приблизно від наших героїв в Крутах, від наших героїв в УПА. Тобто це дуже чинник, який має нас об'єднати, спонукати, але головне, щоб ми не перетворилися на цих нелюдів, на цих, важко цензурні слова підібрати, пробачте. Ну, на цих нелюдів і не робити таким чином, як роблять вони. Треба їх брати в полон, але відношення в полоні до них не має бути якимось поблажливим чи прискіпливим. Це військовополонене. Ми маємо дотримуватись усіх норм міжнародного гуманітарного права в поводженні з військовополоненими. Але не більше того. Вони мають утром прокинулися, йти працювати, погодували їх, вечором лягли спати, і до них має. От єдине, що ми маємо робити, виказувати свою повну неповагу до цих людей, ставитись до них от таким самим чином. Але брати в полон, ну, ми розуміємо, що таке брати в полон. Тобто ми не маємо розстрілювати росіян, навіть росіян, коли вони вже без зброї, вони не будуть казати «Слава Росії», вони будуть благати, щоб їх пожаліли, що вони там нещасні, що вони заблукали, що вони тут випадково. Ну, не треба звертати увагу, як лікарі на хворих. Психічно хворих. Тобто брати за шкірки і тягнути їх в полон в бараки, хай там сидять до кінця цієї війни. Не треба ставати схожими на них. А герою, цьому герою дійсно слава. Дякуємо вам, дякуємо, що знайшли час вімкнутися, але ще маю до вас коротке запитання. Ви сказали, що це був інформаційний все-таки вкид, так? На вашу думку, це цілком імовірно могла бути спланована оця публічна страта українського захисника? Чи це все-таки в росіян здають нерви від сили духу наших оборонців? Дасте мені на хвилину, а дві? Будь ласка. Добре. Про це нещодавно виступав такий Стрілков Гіркін на якоїсь там конференції своєї, чи на якомусь там вечір запитань та відповіді. Він казав, що наші військові тримаються і не здаються до останнього, тому що розуміють, що якщо ми, тобто здамося, наші військовослужбовці здадуться в полон, то вони лише стануть обмінним фондом, і тоді нічого страшного не станеться. Тому навіть коли нас намагаються оточити, ми б'ємось до останнього і таким чином, начебто розуміючи, що якщо закінчиться на бою, то ми просто військовослужбовців потратимо в полон і по великому рахунку нічого страшного не відбудеться. Він казав, цей Гіркін, про те, що не треба робити так, щоб не брати полонених, щоб вони розуміли, що ніякого полону для них не буде. І це начебто з його схибленої точки зору спонукає наших людей, коли вони потрапляють в умовне оточення, не битись до останнього, а відступати. Таким чином він хоче, не то, що деморалізувати нашу армію, а зробити так, щоб люди перестали битись до останнього. Тому що він вважає, що вони б'ються, ми, тобто б'ємось до останнього, тому що ми не боїмось потрапити в полон. Я думаю, що він це казав 3 дні, може 4 дні тому, я точно не скажу дату, але бачите, після цього з'явилось це відео. Я не кажу, що це не зовсім правильне слово сполучення, інформаційний вброс. Це спланована операція для того, щоб після того, як Гіркін виступив, показати ще це відео для наших військовослужбовців, начебто, що вони полонених не беруть, начебто це послабить наші позиції. Ну, з точки зору оборони, ми тоді будемо відступати, коли будемо боятися. Ну, все, що вони там собі не вигадували. От може це з цим пов'язано. Я мав це на увазі, а не те, що слово сполучення інформаційний зброс має трошечки інший сенс. Пане Олексію, якщо можна, я ще дуже коротко вас попрошу, якщо саме відео проаналізувати, ваш аналіз побаченого, тобто ми там побачили біля нашого військового вириту яму, це на вашу думку, це вже був запланований цей, що застрілять, розстріляють нашого військовополоненого, чи це
так їх спровокувала фраза «Слава Україні». Як ви можете проаналізувати побачене? Там ще, я ще не помиляюсь, були ящики від набоїв. Я думаю, що це була просто укріплена позиція, і в нього просто закінчились, мені здається, що в нього просто закінчились набої, і йому не були куди відходити. Може, ну, може це таким чином, бо от бачите, там це не зовсім, це начебто, ну, це вогнева точка, мені здається, все ж таки була. І просто в нього мали закінчитися просто набої. А відступати він мог потрапити в оточення просто. Просто дуже швидко пролунало одразу після фрази «Слава Україні», ну, черга пострілів. Тобто, я так розумію, вже, напевно, автомат був націлений на нашого військового. Націлений, він просто стояв мужньо, він стояв, не піднімав руки, він стояв, просто курив. Він розумів, що, ну, вже, ну, що він не вийде з цієї засідки, ну, з цього полону, з цього міста, де він потрапив. Він просто закурив цигарку і просто стояв, чекав, а коли вони підійшли, він просто сказав те, що він сказав. Він знайшов слова. Багато хто з нас за все життя не може знайти таких слов в нужний час. Дякуємо вам. Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, був із нами на скайп-зв'язку. Та, я насправді та до цього моменту, поки я не побачила це відео, Тарасе, я не могла, я думала, що таке буває тільки в кіно, коли людина ось так мужньо може подивитися в обличчя смерті і своїм ворогам і просто двома словами їх знищити. Ну і що ж, зараз маємо цитату. Давайте попросимо наших режисерів вивести цитату. Маляр, це заступниця міністра оборони Ганна Маляр. До загиблих та їхніх родин має бути насамперед повага. Соцмережі і тактовність несумісні. Менше з тим, краще дочекатись, допоки бригада, командир офіційно підтвердить особу загиблого. Всі, напевно, зараз хочуть знати ім'я цього героя. Героя України, без сумнівів. І зараз попросимо також далі Сергій Бондарук вас прокоментувати ось цю ситуацію і подальші наслідки. Які вони будуть для нашого війська? Чи вплине це, можливо, на як це впливає на стан військового? Це десь частково деморалізує українські військові? Чи навпаки додає такого от стимулу помститися за побратима? Я би сказав так. Те, що відбулося, ну, те, що відноситись до російської армії, як до людей, які знають дійсно, що таке там честь, закони війни і так далі, це безсенсовне заняття, тому що показує практика з 2015 року, нічого такого там бути не може. Я думаю, як це вплине на хлопців, ну, скоріше за все, колись довелося брати двох росіян в полон, це було в районі Вугледару. І насправді, коли ми дивилися, що відбувалося, це якраз звільняли Бучу, що відбувалося там, дуже тяжко стриматися, щоб не зробити так само, як вчинили вони. Але коли ти бачиш, зможеш пересилити себе, і ти розумієш, що це є два життя поміняних наших хлопців, стає якось морально трошки простіше і трохи заспокоюєшся. Я не думаю, що це якимось чином впливає на моральний дух хлопців, тому що, ну, герої не вмирають. Вмирають, тільки вони не вмирають в ліжках, вони вмирають в окопах, на позиціях. Можливо, з людини закінчилися дійсно набої. Недаремно всі бійці добровольчого українського корпусу ще з 14-го року кожен завжди носить з собою останню гранату. Ну, часом буває простіше так. Знаєш, Марічко, в мене от, є запитання до пана Танасійчука. Я, напевно, не маю жодного ні морального, а ніякого права щось говорити нашим військовим, як реагувати на тим людям, які в окопі зараз кожного дня боронять нашу державу. Але все ж таки я і від військових чую, що потрібно діяти в межах закону і не відповідати ось таким самим у відповідь з юридичної точки зору. Важко говорити про юридичне, коли ось так цинічно, підло розстрілюють українця, українського військового. Коли проти тебе варвари. Так, коли проти тебе варвари. Але все ж таки, чому важливо брати в полон і чому військові говорять, що не потрібно відповідати тим же? Чому важливо брати в полон, я думаю, це, ну, питання всім зрозуміле. Я думаю, Україна дуже чітко продемонструвала, як ми працюємо з військовополоненим. До нас жодна з міжнародних організацій, жодна з правозахисних організацій, жодних питань немає. А мене, як і багатьох інших людей, навпаки, десь емоційно теж є оця суперечність, розбіжність, що воюючи з бидлом, варварами, ми проявляємо цю максимальну тактовність, максимальне забезпечення права будь-якої людини,
в тому числі вбивць і катів українського народу. Думаючи про завтрашній день, думаючи все-таки про міжнародний суд, міжнародний трибунал, залучення в повній мірі міжнародної прокуратури, отримання вироків в системі права для кожного з тих, хто бере участь в цій війні проти України. Це якби важливо. Друге, я також почну, як і ви, з власних емоцій. Коли вчора не мав часу впродовж дня дивитися це відео, і коли ввечері це побачив, емоції просто рвуть, вони зашкалюють. Навіть ту людину, яка розуміє право, навіть тих, хто намагається дивитись десь на післязавтра день, на завтрашній день. Тим не менше, я теж закликаю, як і всі українці і в тилу, і спереді, і військовослужбовці, і бойові побратими там Національній гвардії, прикордонній службі України, наскільки це є можливо, стриматися. Зрозуміло, що під час ведення бойових дій, під час ведення захисту якоїсь позиції, атаки, штурму, події відбуваються різні. Але в цілому, як суспільство, на мою суб'єктивну думку, ми навіть не готові бути таким бидлом, з яким ми стикнулись на своїй землі. І третє, міжнародне право показувало різні способи його застосування. Більш успішні, менш успішні, навіть якщо ми візьмемо 20 століття і різні військові дії, які були в тому числі в Європі. Тим не менше, Женевська конвенція діє з 1860-х років. Загальні правила поведінки щодо військовополонених, щодо військових з пораненням та інших осіб, які в той чи інший спосіб беруть участь в бойових діях, вони давно прописані, ці норми всім арміям світу можуть бути відомими. Я не говорю про наших північних сусідів, я не знаю, що там відбувається. Але якби повертаємося до того, що ми, будучи великою нацією, великим народом, найбільшою європейською державою в центрі Європи, не в Східній Європі, в центрі Європи намагаємося зі всіх сил, яких можемо, зберігати, дотримуватись всіх норм міжнародного права, правил ведення війни, так званих, зараз таке дуже популярне словосполучення, і Женевської конвенції, про яку ми чуємо щотижня з 2014 року. Єдине, що коли в 2014 році приїжджав на прифронтову лінію і бачив там одну дуже відому міжнародну місію, тільки на заправках, і ти собі згадував за цю Женевську конвенцію і де працює чи не працює це міжнародне право. А потім нам такі звіти прилітали. То тепер навіть цьому нема місця. Ми маємо покладатись на власні сили. Скільки зможемо, стільки дотримуватися. Там, де емоції візьмуть верх, ми на захисті своєї землі. Долучаємо до нашої розмови Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України. Пане Василю, слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Пане генерале, ваші думки стосовно цього розстрілу росіянами українського військовослужбовця? Що ви про це думаєте? Чому було опубліковано саме в ці дні, коли йдуть важкі бої за Бахмут, це відео? Чи це має значення, чи ні? Що ви скажете? Я так скажу, що з огляду на те, які події відбувалися на Київщині, Буча, Бородянка, Гостомель, Богданівка, в Маріуполі, Ізюмі і так далі, і тому подібне, це не є чимось дивним і неочікуваним з боку російських окупаційних військ. Ми пам'ятаємо, як сепаратисти вели себе на території, на частині території Луганської і Донецької області, що вони творили з патріотами, ті ж висококваліфіковані лікарі російського походження, що вони вчиняли з нашими військовослужбовцями, патріотами українськими і все таке інше. Це в природі московитів.
І ця природа тягнеться ще з часів Івана Грозного, як ви пам'ятаєте, коли він обложив Казань. І казанці погодились на умовах безпеки здати це місто. Москалі їх вирізали всіх. І після того московитів почали називати хасапи. Тобто кацапа в перекладі з татарської – це різник-м'ясник. І вся історія Романовської імперії і Радянської, яка фактично була продовженням Романівської імперії, якраз і засвідчила, що в їхній поведінці до народів, етносів, націй, які хотіли вийти зі складу цієї імперії, вона завжди була пов'язана із каральними акціями, із геноцидом, із терором, із фізичним винищенням, з тим, щоб повністю підпорядкувати ці етноси імперії і позбавити її будь-яких надій на суверенність і державність. З приводу цієї жахливої події, я б так сказав, що, очевидно, це не перший випадок і, мабуть, не останній. Тому що так, як себе ведуть російські окупанти з нашими військовополоненими, ну, тут говорив попередній доповідач про Женевські конвенції, міжнародне право, гуманізм і так далі, і так далі. Це все їх абсолютно не стосується, і вони всього цього не дотримуються. Інший фактор про роль міжнародних організацій, я б сказав так, що це банкрутство міжнародних організацій всіх у 21 столітті стосовно по відстоюванню і хартії, і статуту, і всього того іншого, і міжнародного права, і Женевських конвенцій, яких не дотримуються, більше того, грубо і нахабно порушив постійний член Ради безпеки ООН. Про що можна говорити далі? Про яку їхню роль у захисті тих гуманістичних цінностей, які, сподівалося, людство все-таки в 21 сторіччі вдасться відстояти. На жаль, ні. От появився такий суб'єкт, як Московія, і вона це все руйнує, а наші партнери досить повільно нам допомагають озброєнням, військовою технікою, дальнобійними ракетами, літаками військовими, які нам потрібні. І все більше і більше хочеться не вірити в те, що ми стаємо заручником геополітичних розбірок. Все більше починають говорити про стосунки Китаю і Сполучених Штатів Америки, Росії і Китаю, там глобальний південь, як він буде реагувати, що до чого і так далі, і так далі. Питання стоїть однозначно, як на мене. Якщо не вдасться в цьому році погасити цю пожежу в Європі, в Україні безпосередньо, то, і це не тільки моя думка, світ опиниться чітко і конкретно на порозі Третьої світової війни. І більше того, є серйозна загроза ядерного конфлікту і знищення цієї цивілізації як такої. А стосовно цієї події, я ще раз скажу, що, звичайно, після ідентифікації цього воїна, цього героя, безумовно, і про це там уже говорять, ця людина заслуговує звання Героя України. І всіх тих почестей, які повинні віддані бути такій людині. А з іншого боку, Україна не тільки там діяти в плані, порушили там кримінальні провадження, і СБУ, і прокуратура, що порушення законів і звичайної війни. Треба виходити знову на рішення Генеральної асамблеї ООН стосовно того, щоб позбавити Росію постійного членства в Раді безпеки ООН, що останні роки Рада безпеки і ООН в цілому абсолютно бездіяльна. В свій час при створенні цієї організації видатний політик світового масштабу Уінстон Черчилль говорив, що ООН повинна стати храмом миру, а не трибуною для пустослів'я. Останнім часом ми спостерігаємо якраз цю ситуацію. Тому те, що треба піднімати дуже потужно міжнародну спільноту, міжнародне право, міжнародні організації на однозначне засудження таких жахливих геноцидних терористичних актів
з боку Російської Федерації, те, що треба посилювати санкції і нарешті уже на рівні міжнародних організацій, тієї ж сімки особливо, ЄС і ООН, треба ухвалювати рішення таким чином, щоб поставити Росії ультиматум. Вона повинна в цьому році, там, наприклад, до 10 квітня чи 1 травня звільнити всі українські тимчасово окуповані території, підписати відповідні угоди, компенсувати наші втрати, дуже великі, лише в екології, ви знаєте, втрати до 2 трильйонів гривень, і притягнути до кримінальної відповідальності міжнародній тих, хто вчинив це звірство. Пане генерал, не хочу вас перебивати, але часу не так багато ефірного, а хочеться ще від вас почути аналіз. Насправді, у вас величезний військовий досвід. Можливо, ви своїм професійним оком побачили і можете нам проаналізувати момент, цей жахливий момент розстрілу нашого військового, те, що ви побачили на відео. Ми зараз свідомо не називаємо ім'я та прізвища цього військового, адже ми бачили заяву Збройних сил України, чекаємо на підтвердження і на офіційну інформацію. Тому поки без прізвищ і без імен. Але вам слово, такий короткий аналіз самого відео. Ну, я вам так скажу, ми не повинні смакувати ці всі речі. Ми не повинні смакувати. Те, що це, але... Одну хвилину. Те, що це жахливе явище, жахливий факт, який зайвим разом підтверджує природу путінського терористичного режиму, тут ні в якого сумніву немає. І те, що він повинен понести покарання, це теж однозначно. Це безумовно жахливо. Це безумовне свідчення того, перш за все, який сильний дух і мотивованість українських воїнів, які захищають свою батьківщину, суверенітет своєї держави і майбутнє своєї нації. І це потрібно продукувати і в інформаційний простір нашої держави, і світової спільноти. І якраз отакі питання треба виносити на різні міжнародні форуми. І це сприятиме і більш швидшому процесу і постворенню відповідного спеціального трибуналу і більш активної роботи Міжнародного кримінального суду, де на території нашої країни працює пан Хан як прокурор цієї інституції міжнародної правової. І безумовно, що це не повинно сприяти тому, щоб депресувати українське суспільство, щоб воно втрачало віру в те, що перемога можлива, щоб воно злякалося таких дій і акцій з боку окупанта і ворога і не чинило спротив. Тому що якраз такі дії ворога, вони і спрямовані на те, щоб посіяти в нашому суспільстві боязнь, панічні настрої і відсутність бажання боротися за свою країну. Думаю, бажання боротися за свою країну навпаки стало ще більше. З нами був Василь Богдан, генерал зовнішньої, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України. Дякуємо вам, що знайшли час до нас вімкнутися. Пані Тетяно, я сказала тільки що, що видається, що після таких відео навпаки бажання боротися стає все більше і більше. Тому що за твоїми плечами не тільки сім'я, але й побратими. Ваш бойовий досвід за цей рік – це рятувати життя наших захисників і оборонців. Але коли ви побачили це відео, що ви відчули? Які ваші емоції? Знаєте, мені важко говорити, тому що я ще почула, що Да Вінчі загинув. Перша емоція в мене була гніву, це Буча. Ми тоді ще були у Львові. Я якраз читала Женевську конвенцію, поводження з комбатантами. І читала, як з медиками мали би поводитись. І після Бучі, і після навчання. У нас було дуже цікаве навчання, нас американці вчили. І він, коли з нами прощався, з кожним, він підійшов і сказав, що ваш ворог підлий і вас ніхто не буде берегти. Тобто свої ми ходили з червоними хрестиками, як медики. Каже, на полі бою і навіть при ваках, при роботі вам треба це забирати. І тоді в мене вперше була думка така, що якби щось сталося, я не знала ще, що ми будемо виходити на передові позиції. Ми ще були, кажу, вдома.
У мене була перша думка, що не можна стріляти до кінця, а потрібно залишити для себе останні патрони. Тому що знущання, гвалтування і знущання над тим, що тобі святе, напевно, дуже важко пережити. Ну і бачите, вже рік часу, час від часу отакі от відео чи історії просто потрясають. Я надіюся, що весь світ. Тому що кожен солдат, кожен офіцер, кожен, хто знаходиться зараз на передовій, повірте мені, люди бояться. Не бояться тільки, ну, нормальні люди мають страх, мають боязнь, мають бажання жити. Так кожен хоче жити. Але я свято впевнена в тому, що кожен, хто зараз на передовій, він розуміє, що за ним іде його сім'я, його країна, і тільки зараз це в його руках. Так, тому, ну, я 100% впевнена, що оце відео не внесе паніку в Збройні Сили України. Бажання мститися, так. Бажання битися ще з більшою силою, так. Бажання більше вчитися, так. Я вірю в те, що, можливо, люди, які ще до сьогоднішнього дня не розуміють, що потрібно йти у військкомати, можливо, вони підуть. Я вірю в те, що підуть вчитися молоді хлопці, підуть на офіцерів, підуть на БПЛА. Ну, тобто люди, це, як би там не було, це мотив став для нас всіх. Ще більше зрозуміти, що ми повинні знищити цього ворога і вигнати з нашої землі. Як ви гадаєте, чи є шанси на те, що буде покарання справжнє, чи знайдуть військових злочинців? Тут, власне, якраз і ховається одна із відповідей на це запитання, оскільки в різних іпостасях оцього суб'єкта, тобто цього російського режиму, тобто чи це Російська імперія, чи це комунізм в тій чи іншій формі, тобто ми бачимо, що впродовж ХХ століття міжнародна спільнота зі всіма, якби, притаманними її, в тому числі міжнародними інституціями і нормами міжнародного права, не притягнула за жоден із злочинів. Тобто нікого не притягнула за злочини сталінізму, як одного із підвидів комунізму. Загалом комуністичний режим не був притягнутий до відповідальності за жоден із вчинених злочинів страшних. І як наслідок це перенеслося і на їхню побутову свідомість. І, ну, немає страшнішого нічого від злочинця, який розуміє, що він зробить щось, і йому за це нічого не буде. В даному випадку це на всю їхню державу і на все їхнє населення поширюється ця історія. Тому один із глобальних викликів цієї війни є нарешті притягнення Російської Федерації в особі як вищого політичного керівництва, так і кожному окремому випадку, в тому числі і в цьому, до юридичної відповідальності за засудження цього режиму як злочинного. І це один із викликів цієї війни, який повинен, ну, тобто це має бути логічний наслідок нашої з вами перемоги, один із них. І, ну, бо 20 століття, на жаль, подарувало їм таку безкарність. З тих чи інших обставин, але так і є. Але ви знаєте, я згадую собі за цей рік повномасштабної війни, вже було чимало прецедентів, коли росіяни порушували оці правила, звичаї ведення війни. Або їх не існує для них. Це... В публічній площині скільки було, а скільки ще ми не бачили. Теракт, так? В Оленівці. Відрізання статевих органів українському захиснику. Тепер оцей публічний розстріл. І мені катування, так, звичайно. Катування були. Пан Танасійчук, вам репліку зараз дам. Але вже, якщо я не помиляюся, то стосовно цих прецедентів, попередніх вище, яких я перерахована, вже навіть встановлювали були, хто це робив, як це робив. Зокрема, ці навіть, оце я так правильно, пан Танасійчук розуміє, що навіть оце відеозйомка самого інциденту, це вже доказ, по якому експерти можуть встановити, хто це зробив, де був мобільний телефон, на який було це знято, чи ні. Будь ласка. Після чого, Тетяна Парупець, вам буде запитання. Очевидно, що може бути доказом, якщо це не відеомонтаж і так далі, тобто будуть доведені ряд речей. Я хочу підтримати колегу і наголосити, що ми говоримо про непокараний злочин, який породжує інший злочин. Не покарані вони ні за Голодомор, ні за шестидесятників, семидесятників. Якщо ми беремо тільки в розрізі України, непокарані, непокарана
це псевдоутворення, яке називається якоюсь країною, за розчавлення людських тіл танком в Чечні, непокарані за розстріли в Грузії 2008 року і десятки, сотні тисяч. Непокарані одразу після Бучі. Ми бачили велике міжнародне охання, ми не бачили гострих міжнародних дій, дипломатичних в тому числі. На початок 2023 року ми на етапі 10-го пакету санкцій щодо Росії. Дякуємо. Звісно, що без підтримки міжнародних партнерів шансів стояти в нас майже би не було. Але ми також хочемо, щоб нас чули, що зберігати демократію і спокій в Європі виключно кров'ю українців, життями українців, не допомагаючи нам, окрім військового фронту, на всіх інших фронтах, в цій війні такого не вийде. І очевидно, що окрім створення міжнародного суду, притягнення до відповідальності, буде багато випадків, де неможливо в силу там різних обставин фізично притягнути певних осіб до відповідальності, хоча вони є і встановлені. Я буду радіти, якщо моя країна обере методи Ізраїля, згадає Олімпіаду в 70-х роках і буде діяти в той спосіб, який вважає за необхідне. Пані Тетяно, запитання до вас. Кажи, Марічу, бачите. Так, я хотіла запитатися в пані Тетяни. І я хочу запитатися. Ну, давай. Ну, давай я, потім цей. Методи діяння, так, от сказав ваш колега сьогодні зараз, що нам треба діяти. І діють і наші вороги, очевидно же, ну я все одно протримуюсь цієї думки, що ці всі відео з'являються не просто так. І я знаю точно, що вони відгукуються в серцях наших захисників. Як ви вважаєте, що говорять вам захисники? Тому що з волонтерами вони набагато чесніші інколи. На ці відео, і, зокрема, на цей жахливий розстріл, можна сказати, в прямому ефірі. Я повернулася з Донеччини, і це відео мене наздогнало фактично в дорозі. І була фраза про несмакування цим відео, щоб його не... А я от попросила своїх дорослих дітей подивитися, бо, направду, думаю, що це сценарій для кожного українця підтримує абсолютно нашого захисника в студії. Я хочу, щоб всі розуміли, що ми не маємо цього прецеденту очі в очі, тільки тому, що нас захищають. Захищають ці потужні сили оборони. Хочу подякувати Тесті, бо в студії тут рідко приїжджають дівчата, вони якось їх менше. І тим більше Теска, тим більше, яку я знаю з цивільного життя. Я працюю з інформацією. І коли поза волонтерством, бібліотечна робота – це перш за все не тільки книги, як система естетичного розвитку душі, так? Це інформаційна робота. І я згідна абсолютно з Марічкою, що це нехай не планомірна, але така сатанинська ідея зворохобити той чи в інший спосіб українців. Направду, перша реакція з тими хлопцями, з якими мені зараз доводилось спілкуватись наживо, до кого приїхали якісь певні передачі волонтерські, вони були агресивні, здоровою, військовою такою люттю. Звичайно, що в кожного підрозділу є своє завдання, але це ще раз ця велика трагедія для людей на фронті, мені видається, є причиною для того, щоб набратися сил для відповідей. Але я теж зі всіма одним голосом буду просити не втрачати голову, тому що їхні гарячі серця мають битися якомога довше і після перемоги. І тому я, як людина стилу, яка вдячна кожним диханням своїм за те, що я можу це робити тут, я теж хочу їх просити і говорю до них напряму з тим, з ким я товаришую, щоб їхні гарячі серця довше билися. І нехай той літачок Петро не побачить вже зараз. Він є символом, цей літачок. Можливо, не варто зараз без військового воєнного завдання туди їхати. І цей погляд, я теж буду просити дорослих дітей розуміти, що це сценарій для кожного українця. І тільки тому, що нас обороняють неймовірні сили оборони, ми не маємо можливості оце прожити. І дякуємо Богу і нашим Збройним силам, що ми не проживаємо цього. Бачив, пан Балагура хоче відреагувати. Після чого, пані Тетяно, до вас ще маю запитання. Я перефразую з вашого дозволу вже до пані Шевченко. Пане Балагура, вам слово, так? І безпосередньо ще уточнення хочу від вас почути. Як ви вважаєте? Тому що, якщо ми пригадуємо жахливі
кадри з Бучі, Ірпіня, Гостомеля тоді говорили про український Моссад. Якщо ми пригадуємо те, що стосувалося звільнення Харківщини, ці кадри жахливі, які були в Лимані, так само. Можливий цей Моссад? Чи потрібен він? І взагалі, як ви можете відреагувати на цей жахливий інцидент з розстрілом? Безумовно, з позиції українця здорового, який хоче знищити ворога, який хоче, щоб все зло було покарано і Московія як такої не існувала в цьому світі. Безумовно, я підтримую такого створення такого роду спецслужби, та яка поставила би просто на місце всіх цих покидьків. З іншого боку, нам також слід розуміти, що та не лише ми є ключовими гравцями в цій війні, і що також є західний світ, і безумовно, нам необхідно вести комунікації в цьому напрямку. Але безумовно, Україна повинна просувати в своїх стратегічних комунікаціях з Заходом про те, що така структура має бути. І ви навіть зараз можете побачити, що там на території Росії вибухають склади та з'являються якісь наші групи, які знищують там ворожу техніку, БК тощо. І можливо, це не є ще в такому форматі, в якому ми хочемо, та, але українці вже є там. І повірте, це все лише буде наростати. І я впевнений, що в майбутньому та не лише суд, але й наші спецслужби доведуть крапку до кінця. Щодо цього відео, може багато спікерів сказали, що не варто відповідати такими ж діями та з нашої сторони. Проте я хочу заакцентувати саме на людях, які знаходяться в тилу. Чимало громадян та України в коментарях пишуть до наших захисників: поводьтесь ідентично, розстрілюйте полонених тощо. Насправді, я вважаю, що тим, хто є в тилу, варто заакцентувати свою увагу на проблемах, які в нас є тут. Військові знають, що їм робити, так? І я впевнений, що їхні командири безумовно скажуть, як поводитись правильно з військовополоненими. Наша відповідь має бути те, що, перше, ми продовжуємо донатити наші армії. Друге, ми продовжуємо процеси деросіянізації, тобто пам'ятники, московський патріархат тощо. Свою лють ми маємо конвертувати в знищення всього російського, знищення росіянина в собі. Бо доволі часто буває навіть таке, що хтось запостить там в інстаграмі картинку з загиблим воїном, а через там 6 годин з'являється відео з російськомовним репом. Та? Тобто це ганебно, і ми повинні знищити окупанта в собі. Ми повинні знищити все, що пов'язане з Росією, і тоді буде наша перемога, і все буде гаразд. Маємо конкретну цифру, і її варто обговорити. 10 тисяч гривень орієнтовно обходиться в місяць. Це Україна витрачає на одного військовополоненого кожного місяця. Отак, це знаєш, розповіла в одному з інтерв'ю, я додам, ще заступниця міністра юстиції Олена Висоцька. Мене це я дуже дивує, скажу, Марічко. Тому що, якщо чесно, в мене в бабусі пенсія наполовину менше, навіть так, більше, ніж наполовину. І я думаю, що моя бабуся не одна в такій ситуації. І це дуже дивує, тому що 10 тисяч гривень, насправді, в час війни для України не маленька сума. Насправді, не маленька досить сума. Пане Радолицький, до вас, як власне, і до економіста, зокрема, це запитання. Ми розуміємо, що вона обґрунтована різними позиціями, це і харчування військовополонених, і так далі, і тому подібне, і люди, які за ними дивляться. Але вам слово, чи нормальна ця сума, чи адекватна вона? Дивіться, ця сума, напевно, адекватна, але з іншої сторони, адекватна сума, яка утримують наші пенсіонери, будемо брати, бо вони мають отримувати більші пенсії, мінімальна зарплата має бути вища. А для чого це робиться, розумієте, це є фонд, обмінний фонд. Це ми маємо так само полонених утримувати, ми маємо показувати приклад, бо як сьогодні відбувся великий обмін, 130 людей ми обміняли, ми також на когось це обмінювали. І тому ми їх тримаємо не для того, щоб їх там десь просто хочемо тримати, ми їх тримаємо, щоб обміняти наших українців. І ми знаємо, що тих полонених і тримають на території Львівської області, і такі, напевно, пораховано є, і це пораховано для міжнародних організацій. І ми знаємо, що, наприклад, минулого тижня у Львові відбувався юридичний Рамштайн. Це ті суми, які Україна буде і виставляє,
і виставляє, і буде виставляти Росії за їх утримання. Тому гуманність тут потрібна. Пані Тетяно, вам також слово попросимо, власне, прокоментувати ось цей момент. Бачимо конкретно орієнтовна сума – 10 тисяч гривень. Це справді, на вашу думку, чи вона адекватна, ця цифра? От насправді не маленька, тому що справді моєї бабусі пенсія менша, ніж витрачають на утримання от військовополоненого росіян. Та в рази менше. В рази менше, так. Ну, дивіться, я впевнена так само, що ці гроші – це є не тільки харчування, це є медичне забезпечення, це є утримання, ну, заробітні плати тим, хто, скажімо так, їх конвоює, це є комунальні послуги, ну, це є повністю все. Звичайно, що сума є достатньо велика, і я абсолютно погоджуюся з нашим гостем, що ми повинні ці суми виставляти, і ми повинні, наша країна повинна їх отримати в зворотньому порядку. Але сьогодні повернули 130 наших героїв і героїнь, і тому, звичайно, що ми повинні брати полонених. Крім того, полонені бувають дуже хороші полонені. Вони стають хорошими язиками, вони вміють... Наші хлопці знають, як в них отримати ту інформацію, яка потрібна нам для дальших наших наступальних дій, розумієте? І так само є, повірте мені, і відео пропагандистське, але я пам'ятаю хлопчика, якого взяли в нас в полон, це була 18-річна дитина. Я, наприклад, коли почула, що його кормили, в мене так само була злість, ви знаєте? Ну, мене... А наші хлопці кажуть, він розплакався. Він 3 дні чи 4 дні не їв. От вони його накормили і віддали далі по службі, розумієте? І я думаю, може воно ще молоде, може щось, ну, хоча сумніваюся, але є надія така. Ми не можемо себе вести так, як ведуть себе орки. Ми українці. Пані Тетяно, я знаю, що ви зараз можете, на жаль, покинути наш ефір, але хотілося б від вас якісь підсумовуючі слова за сьогоднішній день і взагалі за цей рік повномасштабної війни, тому що вже зараз так інколи, знаєте, після особливо таких відео з жахливим вбивством нашого захисника, українців переповнює лють. А до того ми цілий тиждень сварилися, чи правий був Іво Бобул, чи не правий. Ну, я ще додам, Марічко. Ну, вибачте, Марічко, може, недоречне до кінця порівняння. Але... Я ще це хочу правда, додати, я до вас, пані Тетяно, хотів спрямувати, але адресую вам це запитання. Насправді, дуже багато жінок, вони є десь дуже часто, є випадки, коли і морально, і психологічно, і фізично стійкішими за чоловіків деяких, так? Дякую. Але є один єдиний відмінність між всіма чоловіками і жінками. У вас, напевно, є от материнський інстинкт. В кожної жінки він є. Особливо в тієї, хто має дітей. Як часто також до вас звертаються жінки з цивільного життя, скажімо так, що за, можливо, конкретною порадою? Адже переживати емоційно такі відео, які ми бачили, це дуже складно. Звертаються деколи через знайомих, знаючи, що я медик і знаходжусь там, допомагати шукати, наприклад, полонених, безвісти зниклих своїх родичів, як дітей, так і батьків. Я вам кажу чесно, я тільки можу поспівчувати цей момент. І я відправляю сюди, до нас, до Марійки Павлишин, яка є омбудсменом по зниклим безвісти. І я знаю, що вони дуже добре працюють і допомагають всім мамам. Я своїм хлопцям там говорю, шапку вдягни, мама побачить, що ти без шапки. Їсти, скажи мамі, що ти поїв. Просто намалюй плюсик, і це основне. Які би, є ж дуже дорослі в нас, полковники, генерали, але які так само мають ще мамів. Всі діти, поки мами живі, всі наші збройні сили, дівчата і хлопці, ми є діти наших батьків. І кожна мама переживає, так само, як дружина, звичайно, сестра, друзі. Дякую.